Щотижнева акція «Поверніть героїв додому» через повітряну тривогу ледь не зірвалася, каже її організаторка Леся Стебло. Вперше повітряна тривога сьогодні не дає можливості нам пройти ходою. Війна триває, військовополонені ще наразі потребують нашої підтримки, родини потребують нашої підтримки, але дуже хочеться вірити в те, що на наступний тиждень ми будемо мати гарні новини. Планується великий обмін, що він все-таки відбудеться і всі наші військовополонені будуть звільнені і повернуться до своїх рідних. Мати полоненого військового медика Павла розповідає, приїхала зі Старої Ушиці, діставалася обласного центру від ранку і під дощем та не могла пропустити акцію. Долаючи сотні кілометрів, я є всім серцем і всією душею свою дитину. Ми ж віримо, молимося, надіємося, що наші діти повернуться додому неодмінно і в найближчий час. Такі ж матері, дружини, сестри полонених все ж зібралися на акцію після відбою повітряної тривоги. Олександра, дружина військовополоненого, прийшла з маленькою донькою Поліною. Тато дівчинки, офіцер-прикордонник, у полоні вже 7 місяців. Слава Богу, командир його, коли вийшов, коли був великий обмін, він сказав, що порівняно з іншими все нормально. Просто дуже худий. Учасники всі разом заспівали гімн України та рушили пішохідною вулицею Хмельницького, скандуючи незмінні гасла. Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Колону з прапором Азову очолює азовець Богдан Годованюк. Він повернувся з полону, до спілкування з пресою каже, поки не готовий. А його дружина Надія розповідає, 4 місяці не бачила чоловіка і не мала про нього звісток. Та він повернувся. Вони трималися, власне, на тому, що їх тут чекають. Він знав, що в нього є дружина, дітки, що ми не забули, що ми щось робимо. Але коли він повернувся сюди, то він навіть не уявляв, що ми тут робили, що ми за них боролися, а не сиділи. І це його настільки сильно вразило, що він зараз і дякує, і взагалі вражений. На мітингу біля кінотеатру Шевченка міг висловитись кожен, хто прийшов підтримати військовополонених та їхніх родичів. До того моменту, поки не буде повернутий кожен рідний, дружина, сестра, брат, чоловік, син, онук, ми будемо виходити на нашу безстрокову акцію. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.